хочемо таким чином об'єднати, заповнити білі плями, які у нас після радянського періоду залишились. Не всі вони викриті насправді. І таким чином на цьому сайті будуть представники митці візуальне мистецтво, література, музика. В майбутньому хочемо ще доєднати також розділ актори та режисери, загалом, які мають стосунок до Тернополя, керувалися критеріями того, що митці, які будуть обрані до цього сайту, вони або мешкали в Тернополі, або народилися в Тернополі, або своєю творчістю долучилися до того, аби прославити наше місто, згадати його в своїх творах. Коли людина хоче знайти певну інформацію про того чи іншого митця, вона потрапляє на цей сайт, і далі будуть посилання, якщо вона хоче, наприклад, студент пише, не знаю, там, курсову роботу чи дипломну, там будуть вже посилання на інші ресурси, де про цього митця розписано, розказано набагато більше. А це буде ніби як перший такий покрокова така функція, яка буде фактично нести в собі певну інформацію. Готуючи цей сайт, ми для себе самі. Я займався літературою, Володимир Окаринський, колега, займався музикою, Марічка Юрчак займалася візуальним мистецтвом і продовжувала цю тему, яку вона вже популяризує в соціальних мережах Тернопіль у мистецтві. І вона займалася художниками і загалом представниками візуальних мистецтв. То хочу сказати, що ми для себе самі навіть зробили багато відкриттів. Наприклад, те, що, наприклад, Петро Керманський, який був молодомузівцем, який більшу частину свого життя, наприклад, мешкав у Львові і був одним з перших галицьких письменників, таких найчільніших. Він мешкав у Тернополі, більше того, він викладав в Тернопільській гімназії.